19 вересня в райдержадміністрації представили членів комісії по перевірці стану діяльності сфери цивільного захисту населення. Протягом тижня спеціалісти будуть працювати як у Білгород-Дністровському, так і районі. Вся ця перевірка у нас пройде максимально зжаті строки. Максимально ми хотіли б побачити документацію, служб, документацію районної державної адміністрації, документацію горсовета. Ну і якщо будет такая необходимость оказать какую-то методическую помощь в оформлении документов. Вы знаете, что с выходом кодекса гражданской защиты и с изменениями в кодекс вышло много нормативных документов новых, которые также есть необходимость и была необходимость изменить документы на як на обласному, так і на місцевих рівнях. Тому ці всі питання будуть підніматися, розглядатися. Андрій Галак повідомив, що спочатку спеціалісти перевірять документацію райдержадміністрації, а потім у міськвиконкомі. Та вже по результатам будуть складені відповідні акти та зроблені висновки. Акт як по району, так і по місту. Акти будуть направлені главі обласної адміністрації для прийняття рішень. Ну, или для того, чтобы сказать, что там все хорошо. Для награждения. Да, для награждения. Тетяна Карпенко, Анатолий Лукянчук, Бессарабія ТВ.